Державні інспектори перевірили якість бензину та дизелю на українських заправках, і результати невтішні. Кожен сьомий зразок пального, відібраний на АЗС, виявився фальсифікатом. Це дані екоінспекції. Таких перевірок в Україні не проводили майже 10 років, а тепер розпочали по всій країні. В одному із рейдів побувала і наша Аліна Суюндукова. Представники державної екоінспекції кілька разів занурюють ємністю резервуари з дизелем, бо треба зібрати зразки з різної глибини. За цим уважно спостерігають багато телекамер, бо подія важлива. Таких системних перевірок із спробами не було вже дуже давно. Майже 10 років держава як усунулась від цього процесу, а приватні компанії не мають законодавчого права цим займатися. Кожен четвертий літр в Україні, що продається, він не вироблений на легальному заводі, він не може відповідати просто стандартам. Досі лишається дикий захід. Тобто контроль якості – це в нас це прерогатива споживача. От це відбувається, от качество топлива. Що туди заливається, непонятно. Автомайстер Вадим про якість пального на українських заправках може робити висновки з того, що бачить під капотами автомобілів клієнтів. Каже, на око фальсифікат не визначиш, а високої якості пального не гарантують навіть найдорожчі марки. Не залежить конкретно від якоїсь конкретної заправки, а це відбувається від різних заправок. Спеціалізуюсь більшість на ремонті моторів Range Rover Jaguar. Люди не бедные, заправляются, конечно, не с канистрой. И, тем не менее, приезжают вот с вот этими проблемами. Шкодить неякісне пальне і нашому здоров'ю, бо у великій кількості домішки із нього накопичується у повітрі, особливо у великих містах, кажуть у державній екоінспекції. Якщо в паливі перевищує вміст сірки, то це дуже шкідлива речовина. Для людини це захворювання легень, це кровотворні хвороби і таке інше. Нині інспектори відбирають нафтопродукти на різних автозаправних станціях і перевіряють їх одразу за 25 параметрами. Голова Держекоінспекції запевняє, що заздалегідь про їхній візит ніхто із представників АЗС не знає. Якщо пальне не відповідає стандартам, закривають не лише ту заправку, де його збували, а й усі інші, куди потрапила забракована партія, допоки якість пального не покращать або взагалі не утилізують. На жаль, не поодинокі виявлені випадки продажу контрафактного пального з присадками, домішками, з нижчим октановим числом, ніж то заявлено. Приблизно кожна сьома перевірка несе негативний результат. За збут неякісного пального із початку року екоінспектори вже оштрафували АЗС на понад 13 мільйонів гривень. Крім бензину та диспального, невдовзі можуть взятися і за перевірку якості скрапленого газу, якщо урядовці дадуть на це дозвіл. Результати ж усіх інспекцій до кінця року обіцяють оприлюднити у спеціальному реєстрі Міністерства економіки, де можна буде перевірити, що саме наливають у бак вашого автомобіля. Аліна Суюндукова, Сергій Дикун, програма «Вікна СТБ».